У Чернігові провели перше громадське обговорення та засідання конкурсної комісії з облаштування військово-меморіального кладовища на цвинтарі Яцево. У квітні міська військова адміністрація оголосила конкурс ідей серед архітекторів і скульпторів, аби ті запропонували своє бачення стосовно того, який вигляд матиме центральний монумент та секції кладовища, де поховані загиблі захисники України. 19 квітня мною, начальником міської адміністрації, було оголошено конкурс ідей для створення проєкту з облаштування військово-меморіального кладовища в місті Чернігів на кладовище Яцево. Цей конкурс триває. Протягом 2 тижнів надавали пропозиції. Під час першого обговорення громадськості та комісії були презентовані 4 ідеї облаштування військово-меморіального кладовища від архітекторів і скульпторів. Такий вигляд має проєкт Геннадія Єршова та Олексія Попова. Основою композиції є ворота арка, поряд із якими розташована постать ангела-воїна з мечем і щитом у руках. На його ногах – військові берці. Згідно з ідеєю Романа Єршова, центральний пам'ятний знак матиме вигляд дзвону, що виконуватиме також функцію каплички, яку зможуть відвідувати рідні загиблих воїнів. З боку східного розміщено напис, розміщений стилізований військовий герб України, розміщений напис, який може бути напис все відповідно до побажань людей. Увінчує композицію стилізований козацький хрест. Всередині, відповідно, це східна стіна, стіна. І тут можна облаштувати невеличкий простір для розставлення, і він буде захищений від вітру, і він буде акустичним дзеркалом для малого дзвону, що підвищений вгорі каплиці. І там можна невеличке місце для розстановки лампадок зробити. Комплекс із перфорацій портретів воїнів різних часів, які боролись за незалежність України, стіни колумбарію та стилізації сектору поховань. Таку концепцію представив Юрій Кайгородцев. Концепцією комплексу, яку представив Борис Дєдов і Олег Родін, стала стіна з інформацією про полеглих воїнів, в центрі якої розміщена постать Олександра Матієвського, над яким схиляється янгол у журбі. Це стіна з чорного граніту, поділена на рівні частини плитами, що стоять перпендикулярно. Сама стіна являє собою колумбарій, в який можна буде вкладати капсули з попелом, з попелом похованих людей. По центру перед стіною композиція з фігури героя Матієвського, яскраво-білого кольору, над яким в скорботі схиляється янгол. До складу конкурсної комісії сьогодні входять 15 осіб. Серед них – військові, волонтери, історики та активісти міста. Після вивчення всіх наявних ідей проєктів, члени комісії зазначили, що всі представлені авторами концепції потребують доопрацювання. Я переконаний, що чийсь окремий проєкт, він не задовольнить того, що ми хочемо бачити. І якщо шановні автори пропозиції готові будуть об'єднати зусилля, тоді я не хочу називати це компіляцією, але це нове творіння, очевидно, буде відповідати тим потребам, які сьогодні мають. Прийом ідей проєктів з облаштування військово-меморіального кладовища на цвинтарі Яцево продовжено ще на 2 тижні. За цей час планується провести ще кілька засідань комісії, аби вибрати найбільш влучні ідеї з усіх наявних проєктів і обговорити можливість їх втілення в одній загальній концепції.